Привет, банда, сьогодні ми... Да, сьогодні я не вдома, ми зараз ми будемо знімати відеозвіт за конкурс з одної зйомки і фотосесіями. Біля мене сидить Алік і Настя, ну ми сидимо тут після зйомки. Одразу я буду перевіряти просто, чи є в підписниках на Luxury People рівне, а на двох групах, на Crystal Band рівне і на Квіти рівне. Ну цього разу ми всім учасникам просто повіримо на добре слово, що ви підписалися, виконали всі умови. Попередньо я знайшов сайт, де мені не треба буде перевіряти учасників, а просто буду копіювати посилання і на цьому сайті чик-чик, автоматично воно буде показувати переможця. Зараз вона скаже щось дурне, бо воно вже і так щось мені не весело. Дивіться, сюди я буду ставити посилання, тут чик-чик. І ми будемо заходити переможця. На рахунок зйомки одразу. Зйомка буде десь на наступному тижні. А квіти, переможники отримують квіти, то ви, ну, у вас буде доставка додому. А це, Андрюха, в нас зараз зйомка. Так. І ось є квиток на Манхеттен Шоу. Ток. У мене сьогодні не було можливості забрати квиток, тому квиток ви заберете вже одразу на самому концерті. Ну, я з вами зустрінусь, дам вам квиток в руки. Ну, а зараз, як завжди, давайте менше слів, а більше до діла. О, Настя хоче вам передати привіт. Настя, передай привіт. Всім привіт. Так, поїхали, значить. Так, і почнемо ми з третього місця, потім друге, потім перше. Так, і нагадуємо, бо минулого разу у нас переміг хлопчик, то в цьому конкурсі участь могли брати тільки дівчата. Бо з хлопчиками трохи не весело. І так, поїхали. Чик. Третє місце в нас. Чик. Оп, чик. Стоїть репост. Да. І так. Чик. Оп. Третє місце. Іванна Осипчук. Ну, зараз ми глянемо. Перебіримо. Пам-пам-пам-пам. Ой-ой, вона в онлайні. Так, чик-чик, 25 листопада. Ну, он репост є, так бачимо, сайт у нас не підвів. Зараз даже гляну, хто це. Ой-ой-ой, це точно не вона, а оце вона. Дивіться, вона на рейс. Чик-чик. Ой-ой-ой, прикольно. Ну, одним словом, Івана в нас займає третє місце. Чик-чик. Потім. Так, і одразу ми знову текстовий пост не будемо робити, текстовий запис ми зробимо, ну, напевно, завтра. І до сьогодні, до вечора я постараюся злити це відео в інтернет, якщо ні, в мене вдома поганий комп, він буде зберігати 4 години це відео. Так. Третє місце. Оп. Так, давайте далі. Так, з Іванками прощаємося. Так, знову посилання. Оп. Друге місце – це в нас подарунок від Квіти рівне та один квиток на Манхеттен Шоу. Так, оп. Оп. Посилання. Оп. І так, друге місце в нас. Ой-ой-ой, нема посилання. От це лапух. Поїхали далі. Так, друге місце в нас Лена Реньова. Ой-ой-ой. Давай. Ой-ой-ой. О, зразу так. Чик, контрпост є. Ну, прикольно. Ой-ой, Настя її знає. Ой-ой-ой. А, я пам'ятаю, ми колись дівчинку навіть публікували. Ну, прикольно. Ой-ой-ой, які милості. Так, то друге місце в нас Оленка. Оленка ще, напевно, не знає. В Олені була сьогодні в 10, зараз вона в пікдані. Так, чик-чик. Так, чик, з Оленками прощаємося. Сюди. Ну і перше місце – це зйомка від Сергія Метелиця та подарунок від Квіти рівне.
у метелиці, я знаю, буде дивитися це відео, метелиця, привіт. І отримав вже свої права. Так, чик, чик. Опа. Сюди, оп, оп. І так, перше місце. Я думаю, що це був тільки не хлопчик. Настя Чупринка. Зараз гляну, може це фейк. Оп, оп, ого, дівчинка навіть в онлайні, репост є. Ой-ой-ой, дивіться, чим діти в школі займаються. Ой-ой-ой. Прикольно, прикольно. От, отже, Настя Чупринка на сусія в нас виграла. Оп, оп, чик, чик, чик. Чик-чик-чик. Оп-оп. Отже так, Настя в нас виграла. Ну, тоді ви слідкуйте за результатами. О, не за результатами, за нашими подіями. Наступним тижнем ми зробимо зйомку. Дівчатки нам скинуть свої фотографії з квітками. І дівчинка одна сходить на Манхеттен шоу. Потім така загальна інформація, щоб я знову вже не робив пости. В грудні ми зробимо одну фішку, ви побачите, яку вже, напевно, цьому тижні. Ми покажемо вам одне класне відео. Ну і, напевно, вже все, щоб я не тупив, бо щось нас не весело. І знову Настя вам хоче передати привіт і пока. Кому треба номер Насті, напишіть мені в приват. І все, всім гарного дня, одягайтесь тепло, не мерзніть. Щоб ми не ходили, вас не провідували по лікарнях. Ну все, банда, пока.